протиповітряна оборона, артилерія, боєприпаси та продовження підтримки українського війська до повної перемоги над ворогом. Про це йшлося на 15-й зустрічі у форматі «Рамштайн». В першому саміті Рустема Умєрова на чолі Міністерства оборони. На новій посаді його привітав секретар оборони США Ллойд Остін, який передусім відзначив хоробрість українських воїнів у відвоюванні своїх земель. Хоробрі українські воїни проривають міцно укріплені рубежі російської армії. Прогрес України є свідченням бойового духу її народу. Можливості, надані членами цієї контактної групи в рамках нашого спільного зобов'язання, будуть життєво важливими під час поточних битв і надалі. Сполучені Штати підтвердили, що вже днями до німецьких леопардів на полі бою долучаться американські «Абрамси». Генерал Марк Міллі, для якого це останній саміт «Рамштайну», наголосив, що американська зброя використовується Україною відповідально, та пояснив, як виглядає справжня підзвітність про використання наданої зброї. Справжній доказ підзвітності – це знищення російської армії. Якщо ви справді хочете підзвітності, це на полі бою. І підзвітність за ці боєприпаси проявляється в російських сухопутних і військово-повітряних силах, які були вбиті або поранені з початку цієї війни. У своєму короткому виступі Рустем Умєров оголосив про створення IT-коаліції, підписано декларацію з Естонією, Люксембургом та іншими країнами, що має створити стійку IT-інфраструктуру для сил оборони. Особливу увагу приділили винищувачам F-16, навчанню персоналу та допомозі у створенні інфраструктури для них. Ще одна новинка – коаліція можливостей для України. Основною метою цієї коаліції буде підготовка сил оборони України до післявоєнного функціонування. Для цього Міністерство оборони виділило 5 кластерів, які потребують першочергової уваги. ППО, артилерія, авіація, ВМС і бронетехніка. Німеччина на рідній землі не скористалася можливістю оголосити про постачання України крилатих ракет «Таурус». Держсекретар німецького Міноборони пояснила це тим, що на порядку денному стоїть посилення протиповітряної оборони з огляду на можливі атаки на інфраструктуру України. Під ворожий вогонь потрапили кілька регіонів України. Окупанти вдарили по складах з гуманітаркою у Львові. Масштабна пожежа внаслідок атаки охопила 10 тисяч квадратних метрів. Її приборкували кілька годин. На жаль, відомо про одного загиблого, який працював на складі. Живими з-під завалів дістали жінку та 26-річного чоловіка. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей. Двічі упродовж дня російським вогнем накрили Херсон. По обіді в Корабельному районі міста від артилерійського удару окупантів постраждали двоє людей. Зранку під вогонь російських варварів потрапила психіатрична лікарня та тролейбус. Пасажир та поліцейський загинули на місці. Возле меня тут ж лупануло, і ще два, ну штуки, наверное, 4 точно. У мене був один ранений, і з той сторони там один ранений. Ще один, да. Він там йшов, не знаю, йшов з тої сторони. Ну, скоро всіх увезла. Керованою авіабомбою росіяни вбили 6 жителів прифронтового Куп'янська на Харківщині. Рятувальні групи працювали попри постійні обстріли. Ще 2 поранених у прикордонному селі Середина Буда на Сумщині. Також 4 удари ракетами С-300 і смерчами по Слов'янську нарахувала місцева влада. Але, на щастя, обійшлося без жертв. Окупанти посилюють оборону військового аеродрому в Джанкої на півночі Криму.
Туди відправили сотню строковиків з Кабардино-Балкарської Республіки Росії, інформує Генеральний штаб. Минулого разу авіабазу Джанкоя, де незаконно розташувався російський 39-й вертолітний полк, атакували дронами 4 червня. Саме місто є ключовим автомобільним і залізничним вузлом, надважливим у забезпеченні російських військ на півдні України. Ну, это кошмар. Я никогда не думала, что вот такие, что 90-е вернутся, да? Это прям рейдерский захват. У меня украли мечту, у меня украли деньги. У меня сейчас вымогают, чтобы я продала за 3 копейки то, за что с меня содрали огромные деньги. Так журяться родини ФСБшників, учасників війни проти України та колаборантів. Їх виселяють з давно придбаних апартаментів у парковому на південному узбережжі Криму. Усе через бозову окупаційну влади Ялти, яка раптом забажала визнати пансіонат Паркове самовільною забудовою та зрівняти із землею. На догоду Газпрому, який загарбав сусідні з комплексом земельні ділянки та попри війну планує комерційне будівництво. Мешканцям Паркового вже відрізали світло та воду. Вони обурюються, що, мовляв, виганяють із житла, не давши навіть зібрати речі. У мене троє дітей, плани були грандіозні. Ніколи я не думала, що таке можливо, щоб просто взяти і знести одним рішенням снос. Просто вот сейчас. Там люди плачут, я вот сейчас приехала, там пенсионеры просто рыдают, плачут. А там есть собственники много с регионов, то есть они даже не успеют подъехать. Ці самі власники з регіонів – насправді просто колонізатори, які незаконно переїхали до Криму після окупації. Ба більше, заплатити за знесення квартир вони також мають з власної кишені. І не цікавить окупаційний Ялтинський суд, що всі документи на власність погодила саме місцева окупаційна влада. Один з її ватажків Володимир Константінов і Поготів підтримує виселення родин. Фірма-забудовник апартаментів Паркове «Консоль», що належить родині Константінова, а також «Гранд Тор» несподівано стали на бік позивача, чим пошили в дурні росіян, що накопили там квартир. Это какой-то саботаж. Саботаж доверия людей Крыма к власти. Так как у нас в настоящий момент тот же Владимир Владимирович Путин говорит о каком-то необходимости объединения. Пансіонат Паркове розташувався на 4 лініях у мальовничому куточку південного берега. А загальна його площа – близько 50 тисяч квадратних метрів. Частину його будівель знесли ще у 2021 та 2022 роках. За непідтвердженими даними, зрівняли з землею навіть 2 поверхи, якими володіла родина Йосипа Кобзона. Скромніші шістки режиму, родини російських силовиків та окупантів і новоспечені колаборанти, які отримали тут квартири, взялися за улюблену справу – благати барина про милість. Серед собственників недвіжимості много виходців із інших регіонів Росії, які мечтали мати недвіжимість у моря в російському Криму і не можуть повірити, що їх законно приобретена собственность може бути снесена в угоду непомірним апетитам «Газпрома». Впливовіші мешканці комплексу вже пишуть скарги на окупаційного суддю Вадима Дацюка, який, до слова, під українськими санкціями як зрадник. Інші оголошують голодування та обіцяють воювати з «Газпромом» і власноруч охороняти будівлі від знесення. Понад 300 власників апартаментів, збираючи валізи, жаліються. Не таким уявляли Крим наш.